Програма «Детектор» – це територія абсолютної відвертості. Учасниками проекту стають сміливці, які не бояться відкрито говорити з рівнянами про свою роботу, депутатську чи громадську діяльність, статки та політичні вподобання. Які схеми корупційні приховують чиновники від пересічних рівнян? Ви до нас прийдете? Не знаю, вивчу. І тоді повідомите нас. Ну, навірно. Про що бояться говорити нові обличчя місцевої влади? Я вас повідомлю. Наскільки відверті з виборцями насправді народообранці? Коли ми будемо знати, що... Завтра. Скажете? Так, звісно. Які таємниці ховаються за чиновницькими кріслами? Ви прям такі, як із поліції. Детектор. Відчуйте різницю між правдою та пустослів'ям. Скажіть, будучи депутатом, ви тримали в руках для себе хабар близько 1000 доларів? Ні. Все правда. Але от окрім одного питання. Ні 3, ні 5, ні 7, ні 3, ні 10, ні 5, ні послуги, ні золото, нічого. Одне єдине питання, яке зафіксував поліграф як неправда. Можливо, тако пожартую, це жарт. Можливо, би хотілося, можливо, що розпочав поліграф з цього питання, так? Ну... Не, що не було, то не було. Тобто вам би, якщо я правильно розумію, хотілося би... Це жарт. Чекайте, хотілося би 1000, але не хотілося би 3. Колись наш спільний знайомий на питання про статки відповів, що заможна та людина, яка тратить менше, ніж заробляє. Тобто коли лишається якийсь залишок, там, чи можна його відкласти, там, чи на чорний день, чи просто не потратити його за певний проміжок часу. Мені ця його фраза доволі так сподобалась і запам'яталася. Тоді цю людину можна вважати заможною. Но для мене ніколи за життя не було панацеєю там, отримання надприбутків. Завжди вважав і вважаю, що достатньо людині для спокійного життя стільки, щоб вистачило прожити. Оце питання в 1000, воно... пройшло з такою самою реакцією, як у вас, коли там три неправда, те. А саме 1000 правда. От в мене виникає питання, це така такса в обласній раді? Не знаю. Про такси не знаю. І, ну, якось малувато. А скільки достатньо? Не знаю. Я би не ризикував займатися, чесно кажу, такими питаннями, тому що, ну, рано чи пізно все таємне стає явним. Не хвалюся цим, але це є там доконаний факт. Є декілька депутатів обласної ради, там пан Валентин 7 каденцій, хтось там менше. Угу. Але якщо звернути увагу на теперішній склад обласної ради, він є доволі, там, напевно, то понад 70% прийшли вперше в обласну Давайте раду. Так. За весь час там, своєї кар'єри, політичної, неполітичної, на роботі, що завгодно, ви хоч раз... Хабар брали? Так. Але не політичний. Брав. Ви дивились серіал про Мішу Япончика «Однажды в Одесі»? Певно, ні, не пам'ятаю. Там є один старий кримінальний авторитет, Герш. От він говорить фразу, що немає людей, які не беруть. Треба дати просто стільки, скільки би взяв. От яка ціна у Сергія Свистелюка? Скільки йому потрібно дати, аби він взяв? В цій каденції точно не ризикну. Чому? Тому що маю певні плани, ще не доволі, незважаючи, що пенсіонер, але ще до людини похилого віку ще трохи є часу. Хотів би надалі займатися політикою. І от в тому моменті... Чекайте, вам положать на стіл $1 мільйон, ви не візьмете? Певно, ні. Що на сьогодні $1 мільйон? Це... Будинок, квартира, автомобіль і декілька разів відпочити достойно за кордоном, і мільйона немає. У вас є мільйон? Ні, немає. У мене немає і 10-ї частини мільйона. Ще немає.
Ну, не знаю, не вірю. Але, ну, тим не менше. Мільйон малувато, чесно. А потім за мільйон один товариш, тепер дружина за нього вносить заставу, має неприємності. Тобто законом жартувати інколи, перед тим, як жартувати, так, треба давайте, задуматися. Я зрозумів. Давайте ми ще одне питання, яке стосується неправди зафіксовано. Скажіть правду. Хоча б раз, будучи депутатом облради, ви отримували відкат? Ні. Що відкат, що хабар давав ствердну відповідь, що ні. Відповідно, якщо проаналізувати голосування в обласній раді щодо бюджетних питань, так? А питання не тільки про обласну раду. Я чомусь подумав, що за обласну раду, де наші бюджетні пропозиції не враховуються. І через те відповів ні. Ну, але чому зафіксували неправду? Ну, яке може бути припущення? От у вас. Ну, давайте пофантазуємо. Можливо, стосувалося взагалі за всю мою якусь діяльність. Ну, я не знаю, коли я приходив на передачу, пані Олена мені запитувала, чи хвилююся, відповідав, що хвилююся. От давайте додамо трошки хвилювання і ще одне питання. Ви можете пригадати випадок у 2016 році, коли ви приймали відкат? Ні. А всі питання з відкатами якраз і стосувалися, я так зрозумів, що вони стосувалися всі обласної ради. Я не кажу, що я там приймав відкати в попередній 16-й рік. Не знаю, можливо, хвилювання, можливо, щось я не так зрозумів або не так трактував питання, як його треба трактувати. Ну, певно, то підсвідомість, свідомість, хвилювання і зіграло вплив на таке. Можливо, це стосувалося, на мою думку, там не матеріальної вигоди, там готівки і так далі, можливо, інших речей. Дякую. І зараз у мене прохання до нашого експерта Олени Трачук, аби, ну, скажіть, задовільняє таке пояснення нашого гостя? Маю можливість, так як в мене є перелік питань і відповідей, зафіксованих реакцій, дуже добре поєднати між собою, чому підекспертний відповідав неправду. Тоді, коли ми у нього запитували, чи підтримував він за грошову винагороду невигідне рішення для населення, провальні проекти. І так само в цьому ж блоці по факту вони стосуються однієї з тієї теми, чи отримував він за це відкати. Було запитання, чи отримували ви відкат за лобіювання чиїхось інтересів. Ні, знову ж таки, неправда. Тому можемо зробити висновок, аналізуючи і підсумовуючи весь цей блок, про те, що все-таки пан Сергій Свисталюк так чи інакше підтримував певні проекти і за це отримував ті чи інші відкати, хабарі, як би він це не назвав, він для нього це однакове. Ну, а за $1000, так, є певна закономірність, яку ми вже вивели протягом тих депутатів, яких ми тестували. 1003 – от це ті межі, де можемо рухатися. І другий блок ми умовно назвали «Кулуарна політика». Для початку знову слово нашому експерту Олені Трачук. Що ви можете сказати про цей блок? Цей блок вже йшов набагато легше для підекспертного, спокійніше. В цьому блоці ми отримали набагато більше відповідей «так», ніж «ні». Тобто можемо зробити висновок, що підекспертному легше коментувати взагалі питання стосовно цього блоку. Ну і саме в цьому блоці йому було найбільше смішніше, і ми його частіше переписували, дані запитання. Коли я подивився результати вашого тестування, у мене, як у журналіста, виникло багато запитань, які в мене не виникали до цього. От що вам було смішно в цьому, в кулуарній політиці? В кулуарні нічого смішного. Декілька запитань, які... Була така реакція моя на них. Ну, давайте тоді ми розпочнемо з запитань. Скажіть правду. Призначення Ковальчука головою облради вирішили в Києві? Так. Чому така довга пауза? Аналізував. Аналізував рішення фракції обласної ради, аналізував... Ви їх не аналізували до того?
аналізував до того. Але перед тим, як дати відповідь, було декілька питань, які вводили в таку прострацію, немов би, так, в ступор, коли приходилося задумуватися. Київ відіграв свою певну роль, але не остаточно. А от те питання про призначення Ковальчука і те, в який спосіб це відбувалося, ви не вважаєте це провальним для області? Ні, не вважаю. Але зрештою це запустило цілий ряд процесів, які, ну, скажімо так, дестабілізували роботу Рівненської обласної ради. Я би не сказав, що дестабілізували роботу обласної ради. Були спірні, які потім повторювали в якійсь мірі наші політичні опоненти, і вони від них відмовилися. Я би не сказав, що вони там дестабілізували роботу обласної ради. Це була швидше позиція наших політичних опонентів по дестабілізації, але не наша точно. Сьогодні радикали і далі хочуть, аби їхній був голова обласної ради? В цьому нічого немає поганого. Ні, я запитав, чи хочуть? Звичайно. А нічого поганого, а що хороше? А що хороше, ми та політична сила, яка вперше прийшла до обласної ради, на відміну від інших, і готові брати на себе відповідальність. Беручи зараз той перелік депутатів, які є в обласній раді, в радикальній партії, кого би радикальна партія зараз посадила би в перше крісло області? Фракція радикальної партії налічує 10 депутатів обласної ради. На мою думку, всі достойні очолити обласну раду. Давайте так, з 10, хто в першу чергу? Лозова, Свистелюк, Ковальчук, можливо, хтось інший. Хто? Кого фракція делегує? Ну, ви уходите від відповіді. Ну, ви щоб... Ну, давайте так, є ж певний рейтинг. Якщо я сьогодні назву будь-яке з прізвищ, чи то Оксана Васильівна, чи то Володимир Олександрович, все рівно для цього потрібно рішення фракції, як би там не було. Щоб не розставляти там, наприклад, хто прагне чи не прагне. Рішення фракції тоді так би і було. Скажіть правду, на депутатів облради для призначення Ковальчука тиснули від Порошенка? Ні. І це неправда. А я відповів свою позицію. Якщо вони не пішли голосувати чи брати участь у голосуванні, значить на них ніхто не тиснув. Якби тиснули, вони би пішли. Я відповів, на мою думку, суб'єктивно, наскільки я володію інформацією. Ну, чекайте, але ваш організм відреагував це як на неправду. Значить, ви вважаєте, що все-таки тиснули? Ну, я відповів ні, тому що, відповідно, ще раз повторюсь, вони не пішли голосувати. І наскільки я знаю, що на них не тиснули. Ну, заборона голосувати, наприклад, це теж тиск? Ну, можливо, я трактував, наприклад, з Києва, що на них не тиснули. Якщо на них тиснули зсередини... Конкретне питання. Порошенко тиснув, ні? Ну, і ви кажете ні, але ні, організм каже. Принаймні, я знаю ту інформацію, яку я знаю. Організм – то вже питання до організму. Тобто, але... виходить, що ваша підсвідомість знає трошки іншу інформацію, ніж ви відповідаєте свідомо. От щодо солідарності, я відповів щиро. Чому так організм зреагував, не знаю. Якщо зсередини... Тоді ще одна реакція. Можливо, зсередини і тиснули. Тоді ще одна реакція. Скажіть правду, на депутатів облради для призначення Ковальчука тиснули від Ляшка? Ні. Ігор Валерійович приїжджав в обласну раду. Він розмовляв із депутатами від Батьківщини, і з радикалами, і з іншими. Як на мене, це тиск. Він пояснював, що в Києві домовились про інше. Ну як так? Поліграф відповів, що не тиснули. І відповідно, поліграф каже, що це правда. Розумієте? Да, до так. Чого я веду? Я не знавець поліграфа як техніки, так? Ну, принаймні, до проходження поліграфа я знав себе, коли там я, наприклад, намагаюся, якщо не можу сказати вголос правду, то я принаймні промовчу. Ну, я для себе давним-давно прийняв таке рішення. Чому поліграф так трактує, я не знаю.
всі ЗМІ наші... Це не поліграф трактує, це трактують ваші підсвідомі реакції. Добре. І ваші підсвідомі Добре. Реакції кажуть, що Порошенко тиснув, а Ляшко не тиснув. Пане Олексію, всі ЗМІ області писали, що радикальна партія тиснула ну, там я, на всіх, я, це, я про це теж писав. І ви це кажете. Коли я кажу ні, і відповідно організм таким чином каже, що це правда. От мені цікаво, ваша логіка, от як так? Йшли, голосували таємне голосування. Проаналізувати людина, коли депутат, коли заходив в кабінку, голосував, ну ніхто ж не фотографував, не знімав, не проводив. Ну там позначки ставили. Відеозйомки, ну ставили позначки, їх потім проконтролювати, ну доволі складновато. Та чого? Це більше було, власне, сумління кожного з депутатів, як він там, наприклад, проголосує. Проголосували. Ну, я би не вважав, можливо, деякі мої переконання, там, коли ми говорили в попередньому блоці, як я трактую деякі терміни, можливо, я ось так трактую, що це був не тиск. Розумієте, що це, можливо, було переконання колег з інших фракцій і так далі. Тоді доволі була емоційна сесія. Сам спілкувався з Іваном Кириленком, з іншими я на зрозумів. Піднятих емоціях. На фініш я би хотів би ще одне питання, аби ми послухали. Скажіть правду, за грошову винагороду ви входили в певну фракцію? Ні. Ви читали результат? Читав результат. Що ви скажете? Мав на увазі, знову ж таки, кажу, трактування власне. Якщо в певну фракцію я член однієї фракції, я пройшов це скликання в фракції радикальної... Членом якої фракції ви були в районній раді? На той час двічі Української Народної Партії. До 2000... Нікуди не переходив? Так? Ніде не переходив. Як балотувався в 2002 році на мажоритарному окрузі, так само в 2006-му. В 10-му зі скандалом вийшов, перерва майже в 5 років не член. Давайте я попробую вам переключити увагу трошки в іншу сторону. Як, от скажіть, кандидати в депутати, вони займаються підкупом виборців під час виборчої кампанії? Ну, значна частина так. Я точно ні. Ну, принаймні, ну точно ні. Що є підкупом виборців, на ваш погляд? Ну, згідно закону? Ні, на ваш погляд. Не трактування закону, на ваш погляд. На мій погляд, ну, певно, то там конверти, це є підкупом. Гречка, чи є підкупом виборця, ну, це доволі тепер. Могорич поставить. Ну, я не кажу сповівать, Могорич поставить. Могорич точно не є підкупом виборців, але дивлячись, коли це відбувається. Я категорично проти таких речей в день виборів. А може бути, ну як припущення, да? Певний підкуп виборців – це є певна плата за входження в фракцію? Ну це швидше вже тоді підкуп фракції чи там керівництва, але точно не виборців. Це вже більш таке політичне, ніж підкуп виборців. Підкупом можна було би назвати, ну я не знаю. Лобіювання інтересів виборця. Скажіть, але це згідно знову, закону, знову ж таки, ви би хотіли повернення Ковальчука в крісло обласної ради? Певно так. А кого більше, Ковальчука чи Свистелюка? Та я, кажуть мої знайомі, що я там по натурі кар'єрист, так, але я ніколи не робив відповідних, можливо, десь і робив по молодості певні кроки, там, щоб стати якимось там керівником, так? Потім з часом усвідомив, що це в житті геть не головне. Вже традиційно. Олена Трачук, вас влаштовує пояснення? Сказати, чи влаштовує, чи не влаштовує, це з точки вже... зору експерта. З точки зору експерта я можу прокоментувати наступне. Як працює взагалі принцип поліграфа? За допомогою нього ми фіксуємо ті реакції, які відтворюються в пам'яті підекспертного. Тому чому його пам'ять так реагує і його організм так реагує, значить є інформація про входження, про підкуп, від формулювання запитання, питання якраз формулюється дуже в багатьох варіантах. І чомусь на одне формулювання є одна реакція і інтерпретується як правда, а на інше є зовсім інша реакція і інтерпретується як неправда.
Тому можна сказати, що там є де в чому покопатися і доритися до істини. Ну, тобто, переведу на ще зрозумілішу мову, у вашому шкафу такі є скелети. Я вам дуже дякую, що ви знайшли в собі сили і знайшли час, аби пройти поліграф і завітати до нас в студію. І як невеличкий такий бонус, ми всім нашим гостям даємо право кинути рукавичку чи виклик комусь, кому вам забажається. І ми доставимо цій людині запрошення на наш поліграф. Мені би дуже хотілося, щоб на поліграф прийшли ті... Конкретне прізвище. Я би хотів, щоб хтось прийшов з обласної ради з БПП. Наприклад... Давайте 2-3 прізвища. Добре, так мені буде простіше. Микола Герасимович. Кучерук. Так. Батьківщина. Далі. Юрій Анатолійович. Це благодир БПП. Так. І тоді хтось з громадських активістів. Прізвище? Ну, от Олексій Кривошеєв. Дякую. Я відразу приймаю, а Кучеруку ми вже доставили. Юрію, благодарю. Від вашого імені, від нашої програми ми доставимо. Дякую, що завітали до нас в програму. Нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Детектор», і в гостях у нас був Сергій Свисталюк. Залишайтесь на першому місцевому, і ми з вами побачимося.